Далі з нами Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пане Петре, референдуми ж тривають, оцей кошмар. Яка реальна кількість, якщо є такі дані, тих маріупольців, які от пішли ну, прям по зову серця, якщо так казати? Ну, тобто, чи вони є? Є, на жаль. Невелика. Ми підбивали підсумки, да, там оцінювали ситуацію, наскільки вона там критична. Тому цифри, вона штука така вперта. Ну, ми дивимося, що в Маріуполі на сьогоднішній день людей з такого віку, хто може голосувати, не більше за 90 тисяч. Ну і не більше там 10-12% від цих людей – це відверто проросійська публіка, яка пішла голосувати. Тобто мова може йти десь там про 9-10 тисяч людей. Ну, це небагато насправді з урахуванням того, що більшість їх працює на окупантів в тому чи іншому вигляді, по зрозумілих причинах. От вони радісно, звісно, пішли і висловили свою думку, скажімо, яка і так до того була відома, в принципі, тому, а все інше то такое, що називається, так, кого спіймали, той проголосував. Десь так це здебільшого виглядає. Є люди, які, ну, в яких вибору не було, і дуже важко, якби, коли на тебе дуло автомата російського наставлене, якось по-іншому себе поводити. Як росіяни ще змушували маріупольців голосувати? Коли пройшов перший день, от перший день дуже був показовий, тому що люди просто не відчиняли двері, там переховувались, да, там майже пусті урниці, повернулися до вечора до цих подобства виборчих дільниць. Там Іващенко отримав від гауляйтерів Донецької області певний привіт. І тому вони вигадали дуже просту штуку. В суботу, це робочий день зазвичай в Маріуполі на сьогоднішній день, просто мобільні ці команди з автоматниками зустріли маріупольців по місцях збору, там, де вони виходять на роботу. Це мається на увазі, там, де вони працюють на російських підрядників, там, різноробочими на будівництві, знову ж таки, комбінати Ліча, там, де завали розбираються. Це дійсно, там, порт. Достатньо велика кількість людей одночасно в одному місці збирається перед початком робіт. Тому просто поставили оці урни, поставили автоматників, дуже прозоро натякнули на те, що може бути після того, якщо хтось відмовиться. Там тюрму ніхто не, в принципі, не погроджував, і так це зрозуміло. Однак прямо сказали, що той, хто не проголосує, той втратить право роботи, і причому не тільки на цьому підприємстві, да, не буде отримувати заробітну платню, але і взагалі там по місту потрапить в такий собі чорний список для роботодавців. І як буде виживати, враховуючи, що гуманітарки ж немає, да, не зрозуміло. Тому люди вимушені було це робити. Але маріупольці молодці, дуже креативно до цього підходять. Просто повиїжджали з міста. Просто повиїжджали з міста. На вулиці, коли їх зупиняли, казали, та ми вже проголосували там в іншому районі. Тобто уникали цього паскудства, як тільки могли. Сьогодні це, мабуть, найскладніший день для цього. Тому що окупант теж зрозуміло, що до чого, і кажуть, ну голосував, голосую ще раз, да, там нема значення вже ж в цьому цирку, як воно відбувається. Але той, хто виїхав, той дійсно переховався, можна вже казати, тому що по Маріупольському району там свої комісії блукали, і їм, в принципі, на людей з Маріуполя було десь однаково, вони вишукували мешканців Маріупольського району, таким самим чином примушували. А чи були якісь репресивні заходи, от, наприклад, до тих там в перший день, коли по хатам ходили, не відкрили двері, да, там, потім людина якось, можливо, заховалася, коли на заводі роздавали ці повістки. Чи не застосовували потім до цих людей якісь репресивні заходи? Ні, не застосовували. Ну, це тут теж зрозуміла причина. Впевнений, що вони б дуже хотіли це зробити, да? Але отой, пробачте, бардак, який там панує, ну, просто вони не знають, хто мав проголосувати, хто не мав проголосувати, хто хотів, не хотів і так далі. Але, ну, ситуація буде виглядати, мені здається, трохи пізніше гіршим образом, коли почнуть свої же здавати, да, тих, хто не проголосував. І, або той, хто уникнув цього голосування в той чи інший спосіб. І тут можуть бути репресії, але це вже після референдуму, і ми сподіваємось, що до того не просто не дійде, да? Там доноси, як писало, так писати і будуть, просто їм не до того буде. Чи завозили ряжених, так як було там Енергоатом повідомляв, що на ЗАЕС завезли просто якусь там кількість ряжених, ті перемішалися з робітниками, кричали російській пропаганді, як вони раді йти в Росію?
Ні, ряджених не було, були всі свої, в комісіях були всі свої, по вулицях ходили всі свої, на камери знімали всі свої. Ну, тут є купа причин до цього, да? Ну, мало хто хоче їхати в Маріуполь, по-перше, все ж таки це не Херсон там або не Мелітополь, розуміємо, тут трохи інша ситуація, м'яко кажучи, з одного боку, з іншого боку. Ну, власне, чому по шапці там колаборанти місцеві наші отримували постійно, тому що не вистачало кількості людей, не вистачає кількості людей, зробити от ті самі пропагандистські там ролики, да, де там тисячі радіють входженню в Росію, такого нема, там поодинокі ці зйомки є, зрозуміло, що там за люди на тих роліках, якщо подивитися їх, ну, нема сумніву, якщо після нашого наступу вони поїдуть, збивуть в Росію, ну, дяка, у нас на землі таки тіше буде, тому що це або відверті маргінали, або, знаєте, результат нашої великої толерантності з 2014 року, то коли треба було тоді ще більш агресивні дії приймати щодо людей, що зрадили країну. Тому ні, ряджених не було. В комісіях наглядачі, так скажімо, да, від неокомсомолу цього путінського, молодчики з цієї молодої гвардії, наче виконують функцію спостерігачів, ну, цирк теж такий. Ну, власне, що ще? Ну, ще були іноземні спостерігачі. Це окрема цікава історія, тому що це ті самі іноземні спостерігачі, які там 3 тижні тому були експертами іноземними, які інспектували тюрму в Оленівці, а до того вони були просто іноземними журналістами, коли каталися з Пушиліним по цим просторам. Ну, коротше, одні ті самі, працюючи на російські гроші, оця група пропагандистів, вона, здається, мені всім вже відома, от вони там в залежності від необхідності, да, змінюють ролі і їх презентують кожен раз по-іншому. Пане Петре, вручення повісток вже було чи ні? Чи готують? Ще ні, попереду. Ще попереду. Щодо маріупольців, маріупольцям вручають повістки на сьогоднішній день лише в Ростовській області, там, де вони знаходяться в таборах оцього тимчасового утримання, чи як вони називаються, да? Ті, хто вирішили, що вони самі вони, і поїхали якнайшвидше отримувати російські паспорти, вони мають там перебувати певний час в певному місті. От в тому певному місті, оскільки вони вже подали документи на російське громадянство, вже вони отримали повістки, і десь вони вже мобілізовані від Ростовської області. В самому Маріуполі поки що цього нема. Я думаю, що класичних повісток ми, в принципі, не побачимо. Ми побачимо навантаження чоловіків в автобуси, власне, як ми це бачили вже по Маріупольському району, о, там в селищі Портовському таке було, частково по Мангу, що було. На цих територіях там ніхто не заморочується там з повісками, це дуже складно, нащо таке робити, якщо можна людину просто завантажити і відвезти, і ніхто не буде питати, де вона поділася у підсумку. На жаль. Дякую дуже, пане Петре. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку. Говорили про перебіг так званого референдуму, який триває і ще день триватиме, який організувала окупаційна російська влада. Дякую дуже, пане Петро.